Hey, Stalker. How are you?
Well, spill it! Sop! Attention! Attention! An emission is approaching! Find cover immediately! See you around! Слухаю тебе! Come on over, bro! I've got... Головне надто сі не розслабляти за жодних умов, а то швидко тебе на той світ відправлять. Як не зона, так ті злостиві чуваки, які он де по ній шаряться. Мене значить ідей, Маркей. Тут нема розуму, значить недоумок або долго. Зону підпочок, обалдеть, з автоматом. Що до них не доходить, для кого старається? Pop in what sometime! New? It can be fun around here! А у Азота руки откуда надо растут. Жаль, только с долговцами тусуется. Не, по-доброму ані з військом, ані з долгом не домовитись. Не хочуть вони по-доброму. Вони нас вбивають. І ми їх різати будемо, щоб дійшло. Добраться би до Прип'яті. Столько всего про неё слышал, а видеть толком и не видел. Так хай им грець, ті кляті долговці вже запарили. Самі по-людськи не живете, ну то йдіть козами, іншим хоч жити давайте. Ну, фанатики чорт. Everyone's okay. If you're hurt, come to Yanov and we'll patch you up. Радісно, підстрибуючи, як горні козли. Це ж треба примудрятися. Весь час всякі пацюкам бурять. Не подобається мені тут. Не те, що не пря, зовсім навіть навпаки, а швидше назад. Come on! Мої люди, господи Боже, що за створіння? Гірше за звірів, їй-богу, навіть тут. Тут дупу одне одному щохвилини крити треба. А вони все чупляться, чупляться. Ну я не...
Не, ну нормально, что надо. Раз нема, значит, людей звери набирают, аномалии типа. Еспак! Ждем противника! Бой окончен!